А далі історія українського музиканта Едуарда Смолякова, який знайшов прихисток у Польщі. Чоловік має інвалідність, і як він адаптувався в чужій країні, чи планує повертатися назад, розкаже Олена Логінова. Українська пісня, яка лунає на концертних майданчиках просто неба, на фестивалях та вечорах української музики за кордоном. Едуард – незрячий музикант, автор та виконавець понад сотні пісень, керівник музичних колективів. Вже півтора року Едуард живе за кордоном у Польщі, де знайшов прихисток від війни. І тільки зараз, після довгої розлуки, приїхав провідати рідну домівку. Едуард, раді вас вітати вдома на батьківщині. Як ви себе почуваєте знову приїхати в Україну, все-таки після довгої розлуки? Дуже дивні відчуття. Я, звичайно, радий. Взагалі, що зараз, я ще не зовсім розумію. Для мене як трошки увісні. Рідний Слов'янськ – місто під ворожими обстрілами, руйнування, постійна небезпека. Едуард хоче не одразу, але був вимушений покинути місто. І осів в Польщі, у Кракові. У Слов'янську музикант мав два колективи – рок-гурт, де виконував власні пісні, і інклюзивний ансамбль, у якому грала молодь з інвалідністю. Але повномасштабне вторгнення перевернуло все. Що я скучив за тим образом життя, який був до війни. Тому що оці гурти мої, ми усі роз'їхалися, нас усіх розкидало, звичайно. Важко усвідомлювати, що, можливо, ми зовсім ніколи не зустрінемося. Едуард каже, спочатку було складно. Туга за рідним домом, інша країна, культура. Та чоловік знайшов собі сили не здаватися і в Польщі продовжив вже сольні виступи. Каже, за ці півтора роки став все більше звикати жити за кордоном. Такі відчуття, що дуже розмилося поняття дому. Тобто я приїхав, і я впізнаю, так, це моє, але я вже такий, начебто і не моє, начебто вже і не дім. Це загальна міграційна закономірність. Чим довше триває міграція, тим менша частка мігрантів повертається. Просто люди обживаються, потихеньку обживаються. Якщо перші місяці думали, от зараз перебудемо, і все завершиться, і поїдемо назад. Потім ситуація, війна затягується, і людям треба думати, як жити далі. Польща прийняла у себе чи не найбільшу кількість українських біженців. В країні працює програма підтримки біженців 40+, забезпечує житлом, соцвиплатами, а люди з інвалідністю можуть оформити свій статус. Саме Польща, вона дає можливість і оформити інвалідність, якщо людина не мала, наприклад, інвалідності в Україні, не оформлювала її або не було проблем з здоров'ям. І можна також підтвердити свою інвалідність, і навіть якщо там дати інформацію, переклади, що в тебе там інвалідність дитинства, то вони дають саме польську інвалідність з дитинства. До повномасштабної війни в Україні проживало майже 3 мільйони людей з інвалідністю. Більшість з них виїхали, кажуть Мінсоцполітики. Вернути цих людей додому і забезпечити роботою – пріоритет для держави. На сьогоднішній день кожен роботодавець зобов'язаний працевлаштувати не менше ніж 4% від своїх працівників людей з інвалідністю. Така система не показує себе як ефективною, тому що, скажімо так, десь кожен третій роботодавець не виконує такий норматив. А велика кількість роботодавців із тих, які не виконують норматив, не сплачують відповідні санкції. Верховна Рада в першому читанні наразі ухвалила законопроект, який допоможе створити систему стимулів для працевлаштування осіб з інвалідністю. У роботодавця буде два варіанти дій на вибір. Або він таки виконує норматив і працевлаштовує осіб з інвалідністю, прилаштовуючи виробничий процес, приміщення, надаючи відповідні підтримку працівнику. Або якщо роботодавець цього не хоче робити, він буде платити певний цільовий внесок, який буде акумулюватися в спеціальному фонді державного бюджету. І відповідно за рахунок цих коштів ми будемо допомагати тим роботодавцям, які хочуть виконувати цей норматив. Та крім економічної підтримки, стимулювати українців повернутися на батьківщину має збереження культурних зв'язків, кажуть експерти.
Тому що якщо вони там відповідним чином адаптуються, будуть мати роботу, і для них вже то культурне середовище, яке знаходиться за кордоном, їм буде прийнятне, вони вже ніколи не повернуться. Якщо культурне середовище буде зберігатися, людина буде знати, що він українець, що він відповідно має культурні зв'язки, у нього буде певна ностальгія для того, щоб повернутися, от на цьому можна гратися. І саме збереження українського культурного середовища – це те, до чого докладає зусиль і наш герой. Едуард своїми виступами об'єднує українців за кордоном і мріє якнайшвидше повернутися додому. Бажаю людям не здаватися, показати, що ми – сила, і в нас є сила, і ми можемо все робити. Олена Логінова, Василь Міновщиков, Максим Чеблін. Подробиці. Телеканал «Інтермарафон».